Всім привіт, друзі! З вами Тарас, і сьогодні я хотів би зачепити тему зарядних пристроїв для електромобілів. У даному випадку у мене всі зарядні пристрої, які сьогодні приймають участь в відео, вони мають штекер тип 2. Тобто в основному підходять для автомобілів Nissan Leaf, Fiat 500e, також Smart Fortwo 451 американської зборки, тому що там буває ще тип 2. От, ну і в основному, як бачите, це заводські зарядні пристрої. Давайте почнемо із найпопулярнішого і найпростішого, а саме це стандартного зарядного пристрою від Nissan. Загалом він має довгий кабель і ось таку коробку із начинкою, на якій є три індикатора: готовність, зарядка і помилка. В даному випадку можете помітити, тут написано 3 кВт, але це вже модернізований зарядний пристрій, реально він з завода видає 2,2 кВт максимум. В даному випадку такий зарядний пристрій потребує заземлення, але його можна модернізувати, як бачите, на більшу потужність і для того, щоб він не потребував заземлення. Пістолет звичайний, тип 1. Дуже легенький. Легенький, тому що вся начинка схована всередині ось цього блочка. Довжина кабеля приблизно 5 метрів. Як бачите, рядишком лежить ще один біленький, саморобний, але зараз ми до нього дійдемо детальніше. Так от, якщо повернутися до теми заземлення, в багатьох його немає, і тоді дана зарядка видає помилку. На жаль, її усунути немає як, так як клавіші немає, і без заземлення вона не буде заряджатися. Можна в нас або в інших людей, якщо хтось знайде, переробити її на 3,3 кВт і зробити без заземлення, але в такому випадку автомобіль може почати битись струмом. Все залежить від того, як її зроблять. Ціна такої зарядки, наскільки я знаю, орієнтовно від 200 до 250 доларів. Все залежно від стану, ну і довжини кабеля також, тому що бувають вони ще іноді і покоротші. Залежно від комплектації, наприклад, в Nissan NV200, до речі, який також має тип 1 кабель, то там набагато коротший зарядний пристрій. Це ми відкладаємо в сторону. І що маю сказати, як бачите, в пістолетові є отвір. Ось так краще видно. Коли ми нажимаємо, отвір буде занурюватись. Це, скажімо так, блокування, тому що в деяких автомобілів немає лок, наприклад, як в NV200 або в Smart, і легко вкрасти зарядний пристрій, тому сюди можна повішати свій замочок, і коли ви натиснете, він просто впреться і не зможе відкритися. Ну, такий простий, але все ж таки популярний захист від крадіжок. Далі в наших краях особливої популярності набувають саморобні зарядні пристрої. Даний зарядний пристрій, ми на нього кажемо Франкенштейн, тому що, ну, судячи з пістолету, можна помітити, що він саморобний, він розбирався. І в даному випадку пістолети трошки відрізняються, якщо рівняти з попереднім. Він і більший, і довший. Це за рахунок того, що в нього, як бачите, на кабелеві немає ніяких блочків. Лише ось цей переходничок на розетку, звичайно. Тому що вся електроніка схована в середині пістолета. На пістолетові є кнопка, яка перемикає, якщо я не помиляюсь, 2 кВт, 3,3 і 6,6. Ну, чи 4, здається, 4 середня. Тобто 16 ампер, 25 і 32. Ну, ціна такого зарядного пристрою, це залежить від того, яку ви начинку сюди хочете. От, але також не гірший, ніж E-Line, до якого зараз ми також дійдемо. По суті, це такий же самий зарядний пристрій, але заводський. І раз ми вже дійшли до червоної розетки, давайте я вам трошки поясню, які ж вони бувають. Можна часто зустріти на станціях технічного обслуговування ось такі розетки. Вони називаються в наших краях общепром, тобто загальнопромислові. Це трьохфазні розетки або однофазні розетки, які використовуються зазвичай на станціях технічного обслуговування або на автомийках. Вони бувають п'ятипінові, трьохпінові і чотирьохпінові. Чотирьохпінові я зустрічав дуже рідко. Ці цифри беруться із кількості контактів, які знаходяться всередині. Не знаю, чи вам буде видно звідси? Повинно бути видно.
тобто трьохфазна розетка, як бачите, в нас саме 25 ампер, але вони бувають ще, до речі, на 16 ампер, в даному випадку розетка на 32 ампера. Тому, якщо ви бачите десь на станції технічного обслуговування таку розетку, і у вас є перехідник ось такого типу, або ось такого, до них ми зараз також дійдемо, то ви можете вімкнутись і заряджатися. До речі, цей також не потребує заземлення, так як він саморобний. І знову ж таки, маю зауважити, що якщо буде мокро, машина може почати битись струмом. Вона ж не так, щоб вбило, але просто буде відчуватися, що вона б'ється. Переходимо тепер до найпопулярнішого заводського зарядного пристрою в наших краях, який називається E-Line. Модель написано просто номер 11. І що маю сказати? Корпус зроблений з металу. Давайте ось так от зробимо. Також вміє виставляти, як бачите, струм заряду. І вміє заряджати без заземлення. Якщо ми вмикаємо і видає помилку, затискаємо, тримаємо, помилка скидається, зарядка починає робити без заземлення. Але знову ж таки попереджую, що в вологу погоду може почати токти током. Далі. Як бачите, у нас є індикація. Зелена – готово, синя в кількості морганій – це потужність, і червона – це аварія, тобто помилка. Корпус алюмінієвий, вся електрика також там зроблена і абсолютно захищена. Ось це все гумова прокладка і гарний товстий провід. Тепер, як її налаштувати? Як бачите, один раз, коли моргає, це 16 ампер. Тобто, якщо не помиляюсь, 2 кВт потрібно порахувати. Два рази моргає це 25 ампер, тобто 4,4, і три рази це 6,6 кВт, 32 ампера. Як бачите, зараз вона абсолютно готова і моргає один раз. Це означає, що на даний момент у нас налаштування показує, що 16 ампер. Щоб змінити, потрібно зажати, потримати. О, тепер почало моргати два рази, дивіться. Раз, два. Це означає 25 ампер. І зажати, потримати ще раз. Три рази. Таким чином зарядка показує, наскільки ампер виставлена наша потужність. Кабель, не скажу, що довгий, але буде достатньо. І пістолет, до речі, має дуже гарний зовнішній вигляд. Він такий стильний, його, ну скажімо так, не соромно показати. Щось, дивіться, який крутий в мене зарядний пристрій за таку ціну. Ціну, до речі, я точно не пам'ятаю, тому я залишу вам посилання в описі і на сайті зможете переглянути. І також тут, як бачите, є фокус під замочок для того, щоб не вкрали. Коли ми нажимаємо, то воно також ховається всередину. Тому що ну, на ліфові є блокування, але в ЄНВ, в Фіата, в Смарта їх немає. До речі, в комплект Z-Line можуть підходити ось такі переходнички. Наприклад, з червоного, п'ятифінового общепрома, тобто промислової розетки, як я казав, можна зустріти на станціях технічного обслуговування або автомейках, на трьохпінову, яка встановлена стандартно у E-Line. Давайте я вийму. От, бачите, тут три. Ось така вона. Тобто ми беремо ось це, втикаємо ось сюди, і тоді ось це втикаємо в червону. Суть все одно та сама, тому що ліф буде заряджатися, наприклад, лише з одної фази. Ну, в середньому всі автомобілі Type-1 заряджаються лише з одної фази. О, тобто це перехідник виходить з червоного п'ятипінного 32 ампера общепром на синій общепром на 3 піна. І є переходничок з трьох пінів на звичайну однофазну розетку. Тобто вдома також можна заряджатися, як і тим, і цим. Ну, це також звичайний перехідний пристрій. Він дуже плотно сидить, ну там п'ятипінова йде. Найкраще, я вважаю, поки що E-Line. Тому вона стильна, недорога, відносно недорога, і надійна. Ну і третій, точніше, четвертий зарядний пристрій, який можна часто зустріти в наших краях, це зарядний пристрій від Smart та Fortwo 451 або Fiat. Він також регулюємий, але якщо взяти, подивитися ззаду, то він всього на 1,5 кВт. Можемо також вімкнути. Він вмикається звичайно однофазну розетку. У нас вона також тут є, до речі, у нас можна заряджатися
колись задавали запитання в коментарі, можна. Розетки, на жаль, всі однофазні, поки що немає звідки трифази витягнути. От, як бачите, вона вімкнулась, і зараз світиться дві точки, можна чотири. Тобто вибирається або, грубо говоря, 700 Вт, якщо ну, дуже слабка розетка, або 1,5 кВт. В даному випадку наш пістолет йде без блокування, звичайний тип 1. Ну, а по потужності в ліфові я показував колись, як можна подивитися час на таблові. З цього всього, в принципі, якщо ви знаходитесь в Вінниці, навіть не в Вінниці, просто в Україні, і хочете, щоб ми розробили ваш зарядний пристрій, будь ласка, пишіть в коментарі або в сайт, який буде в посиланні під описом відео, можемо переробити, зайнятися цим всім. Але моя думка з цього всього. Найкраще, звісно, щоб можна, щоб була можливість заряджатися без землі, без заземлення. І в даному випадку це можна організувати на ось такі, на саморобних і на елайнові. Елайн – це заводська, але все ж таки її бажано заземленням. От, тому якось так. Як бачите, вибір зарядних пристроїв на тип 1 він дуже широкий. І є на що подивитися, і ціни також різні і доступні. Ну, при покупці машини, коли приходить ліфт, багато автомобілів приходить без стандартного зарядного пристрою, бо їх зазвичай крадуть у порту, як і антенки люблять красти, і багато чого, що приходить з машиною. Тому, якщо вам не досталась ось така зарядка, можна замовити в нас ось таку. Вона може заряджатися як і вдома від розетки, так і від 6 кВт в ось таких місцях. Також, що я маю ще сказати, буває, зустрічаєте багато роз'ємів, давайте я вам покажу, який називається тип 2. Набагато отворів, як у нас кажуть. Такий роз'єм можна зустріти на заправках ВОК, ОКО, він також дуже популярний. На такі випадки в нас є кабель тип 2, тип 1, тобто це тест-перехідник на ліф, можна сказати. На жаль, зараз його в наявності немає, але як тільки він з'явиться, я зазнімлю відеоогляд. От. По поводу зарядок в мене на сьогодні все, і хочу тепер звернутися до підписників. Мені писали за якість відео. Так, я звернув увагу, але я знімаю зараз у 2К 30 кадрів на секунду. При створенні відео я вибираю розширення 1980 на 1080, тобто Full HD звичайний. Можу знімати в 4К, але 24 кадри, буде трошки неприємна картинка на огляд. Тому, якщо вам дійсно не подобається картинка, я буду робити з більшою якістю. За звук питання вирішується, замовили зараз мікрофон. От, і в найближчий час планується огляд на Fiat 500e, також планується огляд на BMW i3. Яке ж воно шумне. І окрім BMW i3, сподіваюсь, буде ще Ford Focus. Як тільки це все з'явиться, в мене одразу з'явиться відео на каналі, і одразу же посилання в описі, це все можна буде подивитись. Хто хоче тест-драйви, або поговорити зі мною, або також запчастини до ліфа, звертайте, завжди підскажу, де що знайти і тому подібне. От. Ну а на сьогодні в мене все, друзі. Дякую вам за перегляди. Нас уже 446 на сьогоднішній момент. Дякую, що ви мене підтримуєте, дивитесь. Мені завжди приємно мати свою аудиторію і знати, що є люди, яким цікавий мій контент. На цьому все. Дякую вам за перегляд. До нових зустрічей. Бувайте!